Це брати в рот ввечері не можна. Хочете, їжте, буде бурхлива ніч, обіцяю. Найважливіші стосунки у нашому житті. Так, це стосунки з їжею. Що найкраще їсти ввечері? Якщо ми хочемо нормалізувати свій сон відновлення, то вуглеводи складні – це найкраща їжа для вечора. Це звучить як полегшення. О, можна їсти там хліб, макарони. У нас, на жаль, живуть багато жінок, які бояться їсти. Солодощі можуть викликати таку залежність, як там наркотики чи алкоголь. Для тих, хто залежить від якогось продукту, саме продукту, я рекомендую просто їсти його щодня. Ти так хвилюєшся, воно в тебе і так все згорить. Ці по-українці зараз були б отакі. Через що ми набираємо вагу, якщо не в першу чергу через їжу? Ми у ліжку з їжею, і я зразу готова зізнатися, що я обожнюю проводити час у ліжку з їжею. І, пані Катерино, я надіюся, що для вас це не є табу у ліжку. Ні, але я мало часу проводжу. Мені здається, що я проводжу у ліжку лише тоді, коли я сплю. У мене бувають такі дні, коли я дуже втомлююся, мені хочеться зайняти горизонтальне таке положення, тому я можу приїхати додому, лягти, вимкнути якийсь там фільм, але вистачає це, напевно, хвилин на 20-30, в мене постійно внутрішній якийсь двигун, мені хочеться знову. Все, я відновилась, це типа швидка підзарядка, знаєте, якась. Вам навіть нічого не треба, подивіться, у мене стоїть отака, і це традиційно в мене. Це мене не заряджає. Я взагалі до цього все, що стосується їжі, я до цього ставлюсь дуже байдуже. У нас у гостях у ліжку лікар, дієтолог і ендокринолог Катерина Толстікова. Я дуже рада, що ви завітали і хочу з вами сьогодні поспілкуватися про, я скажу, найважливіші стосунки у нашому житті. Так, це стосунки з їжею. Бо ми з ними ходимо на побачення 2-3 рази на день. І треба, щоб максимально... І все життя. І без цих стосунків неможливо взагалі прожити адекватне і психологічне, і фізіологічне життя, оскільки це те, з чого починається народження. Тобто це перша їжа, грудне вигодовування у дитини. І чим умовно закінчується, це та їжа, навіть якщо людина хворіє, все одно їй можуть крапати це внутрішню вену для того, щоб підживлювати організм. Тому це точно, це єдині стосунки, до речі, з якими у багатьох проблема дуже велика. І це єдині стосунки, які точно треба нормалізувати і покращувати, бо це фокус на себе в першу чергу. От я якраз тоді звернуся до вас, друзі. Як ви вважаєте, чи у вас нормальні стосунки з їжею? Чи треба над ними попрацювати, і ви б хотіли вивести їх, я так скажу, на якісно новий рівень? Бо сьогодні в нас буде шанс це зробити. Це точно. Але перед цим, будь ласка, обов'язковий ритуал, ви поставите лайк за безкоштовні поради, коментар під цим відео. І якщо ви вперше на цьому каналі, підписуйтесь, бо для наших підписників у нас буде сюрприз, який пані Катерина принесла. Свою нову книгу. Це книжка про стрес, але це більш про психологічні якраз таки нормалізації в плані будь-якої сфери, в першу чергу здоров'я і, звичайно, в першу чергу їжі. Бо якщо у людини є проблема в голові, вона буде заїдати, вона буде переїдати, вона буде порушувати свої стосунки з їжею, тому ця книжка, вона дуже важлива взагалі для розуміння, як все працює. Ми наприкінці нашої розмови розіграємо цю книгу, тому дочекайтеся, а я повернусь до того зізнання, яке я вже зробила у ліжку, чим я тут люблю займатися. І особливо вечорами, от в мене дуже сильний потяг до їжі. Мене мучить сумління, що я не тим займаюся ввечері у ліжку. Є варіанти, я думаю. Чим тут можна займатися 100%? Я розумію, що це, напевно, шкідливо впливає на мою фігуру. От чи правда, що їсти на ніч погано впливає на фігуру?
Все залежить від взагалі їжі впродовж дня. Якщо людина має регулярний графік, вона харчується, наприклад, в неї є сніданок, в неї є обід, в неї є вечеря, ну і, наприклад, вона інтенсивно сьогодні позаймалась, потренувалась або психологічно виснажена, бо таке буває, що наш мозок витрачає дуже багато енергії, і так само це треба компенсувати. Якщо це один з таких днів, то, звичайно, вона може поїсти на ніч, ну, як, наприклад, вчора я приїхала додому, дуже втомлена, я писала нові курси і дійсно я витратила багато енергії, плюс в мене було активне тренування. Я зрозуміла, що я не доїла, бо я не можу лягти голодна спати, і це, в принципі, ненормально лягати, того, що ви не будете брати звідкись ресурси для відновлення вночі, для формування глибокої фази сну, тому дуже важливо поїсти. Так, краще не робити це на регулярній основі, ну, ось прям поїв і ліг спати. Але, наприклад, вчора я поїла, пройшло там півгодини, я пішла спати. Того, що по-іншому, наприклад, організм не буде відновлюватися. Але якщо у людини все ок, вона, наприклад, харчується 4 рази на день або 3 рази на день повноцінно, вона вечеряє о 8, навіть о 9 годині вечора, а лягає спати там об 11, в принципі, за 2 години до сну це може бути нормою. Тобто нема таких проблем. Якщо це постійне хронічне переїдання, ось ви як ритуал, який вас психологічно задовольняє, комфортно. Тобто ви там виснажилися, і у вас є емоційна така порожнеча. І ви хочете цю порожнечу лягти, це вмикнути серіальчик, якісь взяти чіпси, щоб хрустіти. Це, звичайно, на постійній основі не дуже гарна стратегія, того що так, ви, по-перше, не вирішуєте свою психологічну і емоційну проблему, по-друге, ви отримуєте достатньо багато калорій, оскільки ця їжа зазвичай не healthy, і ця їжа зазвичай така, що так само втамовує психологічний голод. Тобто вона або жирно-цукрова, або така хрустка, солона, щось таке, що буде давати, скажімо, відчуття насолоди і полегшення від того емоційного больового дню, який, наприклад, пройшов вже. У мене серце пішло в п'ятки, бо я розумію, що я оцей пацієнт, який робить так, як абсолютно. Закриваєте емоційну якусь історію. Ну, от в мене, як це, напевно, вже схоже як ритуал, ввечері обов'язково щось з'їсти. Якщо цього немає, то це дуже велике таке протистояння. Я так з собою борюся, така, якщо Боже. Це щось нормальне, по типу тарілка ягід, фруктів, овочів, то чому б і ні? Ви таким чином будете доотримувати антиоксиданти, клітковину. Але якщо це та їжа, про яку я говорю, то, звичайно, ні. Так, крупним планом, друзі, взяли ту тарілку. Така тарілка. Ні, таку не треба. Добре, це брати в рот ввечері не можна. Інколи, якщо дуже хочеться, можна, але щоб це не було звичкою. Да. Ось так я люблю проводити час у ліжку із солоденьким. Але завжди хвилююся, щоб це не замастити всю себе і всю навколо, тому що коли входиш у смак, просто перестаєш себе контролювати. Але, як ви бачите, постіль залишається білосніжна, але піжаму краще обрати темного кольору, щоб, якщо що, вона взяла на себе весь удар. Піжама і постіль у нас від українського бренду Lotus Home. Я їх обожнюю і рекомендую вам. Посилання я для вас залишу в описі під цим відео. Якщо вона щоденно палить і вона не помічає, бо це звичка, або щоденно вона психологічно втамовує голод, наприклад, за рахунок солодощів, за рахунок алкоголю вечором, наприклад, для багатьох келих вина вечором – це нормальна історія, але вони не помічають, що вони це щоденно роблять. Тобто 31 день на місяць. А скільки можна? Ну, давайте так, я завжди кажу, що алкоголя, корисність – це дуже перебільшена, нема взагалі корисності в алкоголі, тому якщо ви вже його вживаєте, вам подобається, або ви з тих людей, ну, хто там поціновувач, є ж різноманітні прям професії, так, то ви можете це робити, наприклад, ну, в дуже помірному якомусь режимі. По типу там 1-2 келихи на тиждень,
Я вважаю, що це плюс-мінус достатньо, якщо ваш спосіб життя плюс-мінус здоровий. Зараз дуже багато людей, Я знаю, в них сльоза Я розумію, скотилася. якщо я кажу про алкоголь, що це дійсно, правда, не корисно, і багато наукових досліджень це підтверджують. Я це не вигадую, це не тому, що мені хочеться так всім заборонити пити, я взагалі нічого не забороняю. Вибір за кожним. Не вживайте краще щоденно, інколи, якщо хочете, будь ласка, і далі вже ваше здоров'я. Що найкраще їсти ввечері? Ввечері краще спати. Але, дивіться, все залежить, знову ж таки, що ви їли за день. Якщо ви їли лише білок і жири, то краще дійсно поїсти вуглеводи, бо має бути баланс. Якщо у вас тарілка збалансована, ви вживаєте білки і жири, вуглеводи, наприклад, тобто це каші з рибою, з м'ясом або з овочами, і ви поїли таке на сніданок, на обід, на вечір можна з'їсти те саме. Взагалі дослідження говорять, що вечірній прийом складних вуглеводів, тобто цільні злаки, бобові, картопля, коренеплоди, подовжують глибоку фазу сну, тобто дають нам більше відновлення, знижують гормони стресу, тобто знижують кортизол і нормалізують харчову поведінку, знижують нормалізують лептини грелін. Тому, якщо ми хочемо нормалізувати свій сон відновлення, то вуглеводи складні – це найкраща їжа для вечора. Але побутує така думка, що це негативно. Я завжди уявляла, що це якраз негативно впливає на фігуру, і не можна їсти ввечері. Яка їсть щоденно. Вчора була пюрешечка з салом, всі підписники бачили. А я щоденно вживаю, але потім я ще приїхала додому і ще поїла бутербродів. Зараз люди, ви розумієте, як вас кажуть, що ви, напевно, відьма? Тому що ви виглядаєте... Добре, так 5 років назад я їла, в принципі, так само, але втричі менше і втричі рідше. Тобто я їла 2 рази на день, в мене були дуже великі перерви, високе навантаження психологічне і фізичне, що мій організм заходив в стрес і все компенсував. Так само у нас, на жаль, живуть багато жінок, які бояться їсти. Я не боюсь їсти, в мене просто тупо не було часу. І інші були пріоритети. Тому я завжди кажу, що ти сам маєш вибір зробити для себе раціон, ти сам маєш виділити час поїсти нормально 3-4 рази на день, а далі, будь ласка, роби, що хочеш. Це те саме, як машина. Машину або ти в певний час постійно даєш їй паливо, і ти знаєш, що десь ще 100 кілометрів, і воно закінчиться, так? Бо ти бачиш, що воно закінчиться, а в людині ти не можеш це бачити. Ти вже просто доходиш до того моменту, коли дуже сильний голод, мало енергії, ти роздратований, ти агресивний, ти не розумієш, що з тобою відбувається. Тобто ми не попереджаємо стан, наприклад, як з машиною, бо там зрозуміло, нема палива, машина зупиниться, що буде ще гірше. Так ось чому те, що буде ще гірше, ми не можемо передбачити з нашим організмом. Тому не буде проблем, якщо ви будете вживати. Я ж кажу, приклад, мої студенти, пацієнти, всі вживають складні вуглеводи. Так, можливо, не одразу, наприклад, не за 2-3 дні все зміниться, але якщо ви будете робити маленькі кроки щоденно, регулярно, 2-3 місяці і взагалі ви побачите нову людину. Для багатьох людей, мені здається, це звучить як полегшення. О, можна їсти там хліб, макарони, багато людей не можна. розбираються, що таке вуглеводи, того, що багато людей думають, що вуглеводи, наприклад, це круасан, і вони це типу собі забороняють, але я кажу, що круасан ні, того, що це не вуглеводи, а дуже багато жирів, які вам просто не потрібні в такій кількості, інколи його можна з'їсти. І багато людей перебирають жирами саме, а не вуглеводами. Всі так фокус зробили на вуглеводи, бояться їх їсти, що вони просто тупо не добирають їх. І це реально статистика багатьох людей, студентів, взагалі того, що відбувається в Інстаграмі, що я бачу щоденно. Добре, а що тоді з вуглеводів, от, наприклад, таке базове, ви рекомендуєте в раціоні? Все, що можна пожувати, тобто все, що має використання зубами, жування, бо вони для чогось нам вже ж треба. І це має бути крупа така, яку треба пожувати. Тобто спельта, зерно, вівсяна крупа, зерно саме. Це може бути булгур, це може пшениця, цільне зерно, така, знаєте, як кутю ми варимо, оце топ. Це може бути, наприклад, перлова крупа, так само ячмінна крупа, цільна. Це може бути гречка, рис, різноманітний, шліфований інколи можна, басматі, наприклад, не шліфований,
різнокольоровий. Тобто ви можете чергувати дуже багато круп, але краще, звичайно, не їсти на базовій основі крупи, які подрібнені, які дуже нагадують просто кисю-мєсю, бо ви їх проковтуєте, ви не жуєте, там нема достатньої кількості клітковини, вони не таке насичення дають, вони дуже швидко потрапляють в кров, розпадаються на глюкозу. Через це, в принципі, бояться круп, типу, що там висока глюкоза, високий інсулін, ну і так далі. Але не залежить взагалі набір ваги лише від цього механізму. Дуже багато механізмів. Є і стресові механізми набору ваги, гормональні механізми, порушення вуглеводного обміну і так далі. Ось тут зараз питання, я впевнена, яке кожен глядач подумав. Яка найбільша загроза в наборі ваги? Через що ми набираємо вагу, якщо не в першу чергу через їжу? Це через порушення графіку саме. По-перше, не конкретно продукти, порушення графіку харчування, тобто недостатньо їжі може бути. Наприклад, людина вживає 1 або 2 рази на день їжу. І через деякий час вона входить в якісь умови дуже стресові, організм починає це компенсувати, спочатку за рахунок набряку, потім вже починає розростатись така, клітина жирова збільшуватися і жирні кислоти заходити в клітину. Це перше. Друге, неправильне співвідношення в їжі, тобто вона може бути healthy, але людина переїдає жирами, білками, не доїдає вуглеводи, тому в неї тіло таке набрякле, пастозне, вона може бути і прям не така, скажімо, вона струнка, може не мати там 90-100 кілограмів, наприклад, або 150, але вона розуміє, що тіло не гарне, хоча вона харчується healthy. Це так само порушення саме співвідношення того, що кожен макронутрієнт відповідає за певну стратегію, виконує певну функцію. Це важливо розуміти, це біохімічно, як от, наприклад, моя машина заправляється дизельним паливом, інша машина заправляється бензином. Тобто ми не можемо машину з дизельним паливом заправити бензином, бо вона що? Хана! А чому люди так роблять з власним тілом? Чому? Вони вирішили, що треба їсти від 90% білків або жирів за добу, а все інше, не їсти, наприклад, вуглеводи. Хоча кожна клітина нашого організму заправляється глюкозою. Що ще може бути, наприклад, в наборі ваги? Це використання дуже часто дієт. Наприклад, спочатку людина вирішила, я буду на кето-дієті. Потім через тиждень розуміла, немає результату, треба інтервалку. Вона робить інтервалку. Потім через... Я думаю, що всі зараз піднімуть. Традиційна рубрика «Хто другий я?» Підніміть руку. Я думаю, такий досвід дієт був у кожному. Ви сиділи колись на дієті? Так, але я це не сиділа для того, щоб схуднути. В мене був довгий шлях експериментів, розуміння, як це працює. Я взагалі почала займатися дієтологією. Чому туди пішла? Бо я почала багато тренуватися. Я дуже сильно схудла в плані, я і не була ніколи така, знаєте, прям з надмірною вагою. Просто я так висохла на 3-му курсі, коли я багато фізичною активністю займалася і зрозуміла, що треба щось робити з харчуванням, бо щось якось вже, мені кажуть, що я не захворіла, тобто вже такий стан. І я почала цікавитися. Спочатку це було через кулінарію, я почала вивчати хімічні зв'язки, молекули, як воно там розплавляється, чому шоколад застигає, чому там треба бульйон через марлю і так далі. А потім мені стало цікаво вже, як це впливає на організм, і як це профілактується, як це вирішує якусь проблему. І далі, по тому, як я вже консультувала пацієнтів, і по течіям, які з'являлися, я на білковій, в принципі, я була, тобто з обмеженим вуглеводом, я була півроку на сироїдінні. Це був такий досвід, звісно, прикольний, багато було енергії, я її всю витрачала на біг, бо в мене була переповнена голова, але це такий досвід, я не знаю, чи треба взагалі його проходити. І в принципі, я думаю, що якщо можна щось не повторювати, краще не повторювати, бо ти просто втрачаєш свій час. Вже так багато людей навколо наробило помилок, скористайтесь цим, не робіть їх так само. Я ще була на кето-дієті, я прям заморочилася, я купила всі ці кетонові полоски з вимірювання ацетону, я собі там будувала по жирам, підбирала так, щоб не було багато вуглеводів, все вираховувала. Це я не знаю, як це можна жити, от в такому, наприклад, ритмі життя, як я живу, і ще рахувати щось в їжі. Це можна реально до психіатра потім піти. Це було давно? Це ще коли ви не займалась дієтологією? Ні, так я вже 13 років займаюся. Ні, це я в себе пробувала просто, як все це працює, це паралельно я працювала. Це 18-й рік, напевно, був, коли я пробувала кето. 17-й рік це був сироїдіння. Тобто кожен рік, інтервальне голодування було. Я була на соках аж 4 дні. Це жах.
Я подарувала потім соковижималку подрузі. Я сказала, що я не знаю, як вони все це роблять, але просто, ну, реально я не можу жити. Багато людей таке, на жаль, ну, я не знаю, було ще, ну, не у мене, а взагалі у людей фрукторіанство. Мене вистачило на 2 дні. Я через 2 дні захотіла нормальної їжі, я не знаю. Але є такі, дивіться, я нікого не засуджую. Якщо ви хочете таку систему вибрати харчування, будь ласка. Але, як показує вже досвід, і практика моя, і те, що я бачу навколо, люди все одно рано чи пізно вони прийдуть до базової системи харчування, тобто до правильного співвідношення білків, жирів, вуглеводів, оскільки це не лише фізіологічно важливо, а ще й психологічно важливо. Неможливо жити, ну, наприклад, жити в соціумі, де постійно виробляються солодке, продається кола, я умовно, да, зараз там, або алкоголь, і ти живеш в цьому соціальному оточенні і все собі, все життя забороняєш, хоча тобі це хочеться. Це неможливо робити. Ви маєте просто бути гнучкими, розуміти, як працює організм і що, коли ви зможете з'їсти. Все. Дієти, вони, я так розумію, шкідливі в першу чергу через те, що ти потім це компенсуєш і часто це веде до розладів харчової поведінки. Тобто так. Це вже шлях до ненормальних стосунків з їжею. Плюс до збільшення стресу внутрішнього в організмі, збільшення запалення, збільшення аутоімунних процесів, збільшення дефіцитів, збільшення порушень підшлункової залози шлунку, порушень роботи кишківника, далі гіпотиреоз, збільшення проблем щитоподібного, все зв'язано. Тобто інколи ми навіть не можемо відслідкувати, з чого воно почалося і коли з'явилася саме ця хвороба. Бо у людини дуже багато експериментів було зі власним здоров'ям. Ну, якщо це, наприклад, типу 20 років, то може ще пробачить організм. Якщо це 30+, я не думаю. Жити, щоб їсти, чи їсти, щоб жити? Звісно, їсти, щоб жити. А як насолода? Ми просто вже настільки перенасичені цим і зоровим сприйняттям, і смаковим сприйняттям, що ми насправді внутрішнього якогось глибокого відчуття задоволення не відчуваємо. Люди скролять там стрічку щоденно, Інстаграм, Тіктоки, тобто це постійно іде стимуляція дофамін-серотонінової системи, що саме і робила їжа з нами колись, коли там не було ще такого переліку продуктів, як є зараз. Зараз багатьох це не збуджує. Так, є гурмани, вони постійно шукають якісь нові комбінації, там і щось собі видумують, але насправді задоволень, причин задоволень може бути дуже багато. Це може бути не калорійні задоволення, а може ще бути, які витрачають увагу. Ну це топ, це я погоджуюсь. У ліжку, друзі, не одною їжею, як то кажуть, а краще. Але навіть зараз я недавно познайомилася з такою концепцією, вона мені дуже сподобалась, смакового інтелекту. Як є емоційний інтелект, смаковий інтелект, що ти, наприклад, так само насолоджуєшся їжею, усвідомлено їш, розумієш це. І мені це так сподобалось, тому що я до їжі, напевно, ставлюсь за принципом, насолоди все ж таки. Для мене їжа – це просто їжа. Для когось так. Хтось там працює, наприклад, в економічній сфері, він не розуміє, може не розуміти, як працює тіло, як впливає їжа, і для нього цікаво. Тобто він вивчає себе через їжу, отримує задоволення через їжу. Хай з'являється смаковий інтелект, це супер, якщо це може дійсно розкрити себе, пізнати себе ще глибше, зрозуміти, що тобі подобається хоча б в їжі. Бо люди не вивчають себе. А ось чи впливає спосіб, як ти споживаєш їжу? Наприклад, там атмосфера, з ким ти їш, звичайно, яка це подача на фізіологічне сприйняття їжі? Впливає, бо якщо поряд з вами буде, давайте таку екстремальну картину. Якщо поряд з вами, коли ви будете їсти, вживати їжу, буде знаходитись ворог, або людина, яку ви боїтеся, у вас буде підвищуватися рівень стресу, напруги в організму, вивільнятися кортизол, адреналін, спазмувати судини, і вони ж не спазмуються вибірково. Вони будуть перерозподілятися, кров буде перерозподілятися для того, якщо що, ви могли б побігти. І тому шлунково-кишковий тракт буде обмежений в функціях, а ви зараз вживаєте їжу. Тобто вже спазмовані жовчовивідні шляхи, вже спазмований кишківник, шлунок, вже знижена кислотність шлунку, тобто гіпоацидність може виникати. І, звичайно, коли, як знаєте, кажуть, аж ком у горлі став. Оце ви починаєте їсти, а воно не перетравлюється, щось отут не так. Тому, звичайно,
звичайно, дуже важливо, щоб ви вживали їжу або на самоті, якщо вам так класно, або в тому комфортному, затишному оточенні, яке на вас позитивно впливає. А якщо ти споживаєш їжу в таких стресових умовах? Ні, краще не споживати. Я зрозуміла, але в нас зараз особо вибору нема інколи, коли ракети отак літають. Так. І я от до того, як це впливає взагалі зараз на наш соціум, на суспільство. Наприклад, ти їш регулярно в якихось таких тривозі, стресових умовах. Ця їжа, вона не засвоюється, вона спалюється. Як це відбувається? Ні, там не так трошки спрацює. Якщо у вас постійна тривога і хронічний стрес, їжа все одно буде засвоюватися, звичайно. Просто щось буде розкладатися, наприклад, незасвоєне, як білок в кишківнику, буде гнити, буде даватися хронічне запалення. Спочатку це не буде викликати ніяких симптомів, буде змінювати просто мікробіом, а далі вже може там продукти обміну розноситися по крові через там 2-3 роки умовно і давати якісь запальні захворювання, може і раніше, по-різному. Може бути таке, що просто людина, дивіться, організм, він як машина, він може компенсувати. Тобто він може і адаптуватися, і компенсувати. Тобто зараз, на жаль, ці умови для всіх є стали нормою. І для організмів так само. Тобто ти вживаєш їжу, ми розуміємо всі, що ми знаходимося в хронічному стресі. Звичайно, коли є гострий стрес і летять ракети, не треба нічого їсти. Тобто краще піти там в укриття, як мінімум. А от хіба, якщо ти в такому сильному стресі, то їжа зразу не спалюється? Бо в мене завжди було уявлення, мені мама казала, ти так хвилюєшся, воно в тебе і так все згорить. І я така, хоч в чомусь є добре, я думаю, що всі по-українці зараз були б отакі, якщо чесно, бо всі зараз на стресі, хвилюються. Ні, в якийсь момент у якихось людей так працює, просто того, що вони не їдять, знову ж таки. Вони переживають стрес, просто уникаючи їжі. Вони можуть пити алкоголь, воду, чай, але просто недостатньо тих калорій, щоб воно відкладало жирову тканину. Але є люди, які навпаки заїдають і компенсують стрес таким чином через їжу, і це може призводити до набору ваги. Там точно нема схуднення і спалення, бо отримання калорій з їжі буде більше, плюс під час стресу кортизол формує навколо талії жирові відкладення, він впливає, має таку катаболічну дію на м'язову тканину, він знижує м'язеву тканину, підтримує жирову, підтримує воду, затримання води, тобто набряки. Тому, на жаль, це неможливо зробити, щоб ми і так, і сям, і туди, і ще й виглядали гарно на стресі. Є люди, які от вранці відмовляються від їжі, навіть на рівні фізіологічному, не можуть її сприймати, бо кажуть, що не хочуть. Чи це нормально? Чому не можна так робити? Це те, що зранку дуже активний кортизол, це гормон, який нас пробуджує, його треба компенсувати, щоб він не мав негативного впливу впродовж дня. Тобто, це хронічний стрес просто буде. А може бути і гострий, якщо дуже буде високий рівень кортизолу. І сніданок його компенсовує. Тобто не кава, наче серце, не алкоголь, шампанське, наче серце, не фізичне навантаження, наче серце, а хоча б магній, таблеточку і сніданок. От, будь ласка, вже профілактика стресу або нормалізація гормонів під час життя в хронічному стресі. Поїли. Далі, якщо ви, наприклад, будете їсти 2 рази на день, окрім того, що буде порушення гормонів, через деякий час ви будете розуміти, що ви починаєте набирати вагу. Спочатку ви можете її спалити, бо буде дефіцит стресовий, а далі буде компенсація, бо це в якийсь момент призведе організм до того, що він зрозуміє дуже мало, саме за 2 рази ви не зможете. Це прям, я не знаю, скільки треба з'їсти гречки за 2 рази, щоб отримати 200 грам вуглеводів, бо людині треба від 150 до 300 грам вуглеводів щоденно. Тобто не картоплі грам, а саме вуглеводів. І якщо порахувати, це дуже багато. Це достатньо їжі. І за 2 рази з'їсти всі нутрієнти в такому обсязі, в якому необхідно для підтримання життєдіяльності, я не знаю, якщо ви прям так нормально маєте апетит, можете спробувати, але перенавантажувати шлунково-кишковий тракт я також не бачу сенсу. Як усвідомити, коли тобі уже достатньо? Тому що достатньо чого? Насичення ви не маєте на увазі? Так, от в мене, наприклад, я не можу встати із-за столу, тому що я не відчуваю це насичення одразу, а десь через годину, наприклад. І я не знаю,
тоді Це чи ще треба порушення доїдати? лептин-грелинової системи. Тому, коли ми починаємо формувати нашу харчову поведінку, перше, що вирівнюється, це гормони харчової поведінки. Лептин – грелин гормон голоду, лептин – гормон насичення. І щоб це зробити, треба тренувати, не хочеться їсти – поїли. 4 години пройшло, не хочеться їсти – поїли. І так поїли, далі. а зупинитися не хочеш, А зупинитися їсти треба складно. дуже повільно, 15-20 хвилин, робити їжу, яку треба жувати, бо тоді треба витрачати час на пережовування, їсти повільніше, ніж завжди, а не обирати їжу, яка лється. Тобто соки, фреші, компоти, йогурти, супи. Тобто ви закинули і все, нема насичення. Через це і порушується харчова поведінка. Тому правильне обирання продуктів, цілісні, довге жування 15-20 хвилин, стратегія по формуванню режиму 3-4 рази на день, плюс-мінус в одний той самий час, через місяць і голод, і насичення повернеться до норми. Друзі, взяли на замітку цю пораду. Я теж знала це давно, але не було якось мотивації якось почати. дуже складно. Да. Ну, просто маленькими кроками щоденно змінити стиль харчування, графік харчування, організм адаптується, він привчиться, і ви далі не помітите, о Боже, це я зробила, я така молодець. Невеличкий бліц про ваше харчування. Давайте. Ваші... Да. Підготувалися ви. Вам потрібно буде обрати, я буду називати 2 страви, і ви обираєте одну. Добре. Це просто суб'єктивно, правильно? Так, це суб'єктивно, але для багатьох ви рольова модель, тому... Сирники чи вівсянка? Блін, тут просто, дивлячись, яка вівсянка. Якщо вівсянка з ягодами, то вівсянка. А так сирники. Бо серце. Обирає сирники, чого мозок? Ні, в мене взагалі їжу мозок не обирає. Я їм плюс-мінус те, що я хочу, але це просто все звичайне. Я не хочу якоїсь дивної їжі. Ну, давайте, хай будуть сирники, нехай. Ні, давайте вівсянка. Сирники я не люблю так сильно. Прям. Я більше ліниві вареники люблю, тому вівсянка. Вівсянка чи ліниві вареники? Ліниві вареники. Ліниві вареники чи тост з авокадо? Ліниві вареники. В мене таке відчуття, що щоб я далі не назвала. Ні, ну давай ми подивимося. Ліниві вареники. Ліниві вареники чи салат Цезар? Ліниві вареники. Ліниві вареники чи гарбузовий суп? О, ні, ліниві вареники. Ліниві вареники чи голубці? Блін, голубці. Так, голубці люблю. Голубці чи паста з морепродуктами? Паста з морепродуктами. Паста з морепродуктами чи стейк з овочами? Ні, паста. Pasta з морепродуктами чи запечений лосось? Ні, паста. Знову тепер паста. Паста з морепродуктами чи щербет? А щербет – це типу солодке, оце з горіхами? Так, ви Щербет, любите? да, я люблю. Ви виставляли в інстаграмі. Да. Я люблю Щербет чи зефір? От, блін, це дилемма. І все своє студентське життя реально любила зефір Жако, який, типу, не просто, а той, який подарунковий, бо там була така рожева серцевинка, і він був по консистенції просто інший, як резина, знаєте? А я люблю таке. Блін, ну, давайте зефір хай буде. Зефір чи Наполеон? Ні, зефір точно. Зефір чи батончик доктора Толстікова і нам? А, ні, звичайно, батончик. Ну, як би, тут зрозуміло. Перемога. Ці корисні протеїнові батончики без цукру. Чи насправді вони корисніші за звичайне солодке? Дивіться, немає такого корисніше, некорисніше, шкідливе. Тут дивлячись на те, які функції несе ця їжа. Якщо ми кажемо про взагалі батончики, які продають, то я не раджу брати протеїнові батончики, бо цей батончик, який ми робили, він не є прям протеїновим, там є просто трошки більше білку, ніж усюди, але він, по-перше, рослинний, це інше взагалі засвоєння. І, по-друге, він містить антиоксиданти і інші речовини, які дозволяють засвоюватися білку і в цілому формують здоров'я, а не просто сухий пресований протеїн, який потім погано впливає на кишківник і ще й не засвоюється, наприклад, як спортивні батончики. Тому тут треба обирати, по-перше, від того, яка ціль, що ви хочете за рахунок цих батончиків отримати. Всі ці батончики, які я створила, вони є
оптимальними для, в принципі, як і десерту, і перекусу, і прямої їжі, бо вони в балансі БЖВ. Тобто там є і білки, і жири, і вуглеводи в тій концентрації, які необхідно. Вони не безвуглеводні, вони не надбілкові, нема, там баланс. Все інше, що створюють, наприклад, створюють через біль і маркетинг. Тобто, створюють ось типу вуглеводи зло, а протеїн нормально, тому давайте створимо протеїнові або безвуглеводні, як зворотня сторона історії. Але це вже залежить від того, яка ціль. Вам не вистачає білку, купуйте протеїнові. Ви хочете просто отримати насолоду, там користь, купуйте там здорові. Ви хочете там додати вуглеводів, купуйте звичайні батончики вуглеводні. Тобто просто треба обирати по складу саме речовини, які входять в ньому. Зараз є ось цей тренд відмовлятися від звичайного солодкого і от їсти ці батончики. Я завжди кажу, якщо вам хочеться вареників з вишнею, в чому проблема? З'їжте собі вареники з вишнею і заспокойтесь. Це ж веде до порушень психологічної поведінки. Дивіться, ви собі таки думаєте, я хочу там внутрішньо, я хочу вареники з вишнею. І такі, ні, це погано. Так, треба щось замінити. Протеїновий батончик. З'їли протеїнові батончики, думаєте далі. Я хочу вареників з вишнею, все одно. Ви такі, вже ж з'їла протеїновий батончик, що робити? Ладно, давай салат піду поїм ще. Поїла салат. Організм каже, я хочу вареники з вишнею. Тобто, це продовжується реально настільки. А я потім кажу, де логіка? Дивіться, замість того, щоб просто з'їсти 250 калорій одразу і отримати задоволення, ви наїли 1500 і все одно його не отримали. Або ще й шліфанули зверху, нарешті, цими варениками і набрали ще 300 калорій. Нема в цьому взагалі ніякої логіки. Тобто цукор, він зараз більш такий демонізований в контексті цього продукти здорового. Демонізовані. Ми можемо продавати такі рясні заголовки, що цукор нас вбиває, що там від нього помирають, що від нього є залежність на рівні наркотиків і так далі. Але просто треба розібратися в фізіології, як працюють ці молекули, і знову ж таки в звичках людей вбивають звички. Щоденні кроки, незалежно від того, їжа це, чи алкоголь, чи паління, чи стрес щоденний, чи тупо, я не знаю, там, відсутність сну щоденного вб'є тебе швидше, ніж там солодке, наприклад. Я читала, що солодощі можуть викликати таку залежність, як там наркотики чи алкоголь. Чи це правда? Нема такої прям залежності. Так, вони можуть стимулювати схожі центри, там дофамін тригерити, вивільнення серотоніну. Але розумієте, якщо прибирати солодке, людина там тиждень від цього або кави, це дозозалежний ефект. Прибрати каву, солодкий тиждень, людина все забула, умовно за неї. Там нема такого, що людина лежить в ломці, вдома, їй не вистачає солодкого, вона зараз піде до сусіда, виб'є двері, там, наприклад, бо, ви розумієте, про що я кажу? Як, наприклад, там з героїном або з якимись наркотичними речовинами, коли дійсно є на рівні і порушення нервової системи, взагалі чутливості, різноманітних хімічних речовин, є залежність і синдром відміни, дуже сильний синдром відміни, і є оця ломка, про яку йдеться. Це взагалі не схоже на їжу. Це так, їжа може, як і кава, як і будь-який інший продукт, якщо ви постійно його вживаєте, може мати дозозалежний ефект, і ви будете збільшувати кількість цих продуктів, щоб підняти собі настрій, так, як було на початку. Наприклад, ви на початку пили каву 1 чашку в день, вам це вистачало для того, щоб бути енергійним. Якщо на вас кава так впливає, і вивільнила дофамін, серотонін. Потім, через 2 місяці, ця доза закінчилась, ви розумієте, що ви п'єте каву і нічого не відчуваєте. Далі ви вирішили збільшити, ви почали пити 2 кави на день, і ви розумієте, перелив пішов, і ви так ще 2 місяці попили, і зрозуміли, все, і так далі 3. І так іде нескінченний процес дозозалежного ефекту. Але коли ви розумієте, що ви просто зменшуєте каву, ви далі прибираєте її, наприклад, на 2-3 тижні і починаєте пити одну, у вас знову від одної, так умовно, штирить, як колись від 3.
Тобто отак працює солодко, так працює кава, всі активні речовини. Наркотичні речовини так не працюють. Ви сказали, що от від їжі залежність може виникати. Зв'язка цукор плюс жир, вона викликає такий позитивний для тіла, для психіки сприйнятливий ефект на рівні біохімічних реакцій, що ти як відчуваєш це, там, це називається palatability, тобто таку класну, от, наприклад, в чому різниця між мармеладом і трубочкою з кремом або з згущенкою? Знаєте, з чим? Не знаю, але я друге без їла, а перше ні. І отак багато. Бо перше це лише вуглеводи, а друге це цукор плюс жири, вуглеводи плюс жири. Того, що саме стимуляція рецепторів на консистенцію, на вивільнення цукру, який оце все обволакує, різні смаки. В жирах же взагалі всі смаки палітри розчиняються, і ти їх відчуваєш по-іншому. Тому це призводить до більшого звикання, ніж, наприклад, мармелад. Але, знову ж таки, тут не можна з дозозалежним ефектом казати про всю їжу. Це лише про таку їжу. Солодке, типу чіпси, наприклад, знову ж таки, цукор плюс жир, сухарики, цукор плюс жир, тобто вуглеводи плюс жир, да, комбінація. Багато людей люблять макарони з пасту, наприклад, з сиром або вершковий соус, так само плюс жир. Що ви перелічуєте всі мої? Раціон ваш кажу, да? Для тих, хто залежить від якогось продукту, саме продукту, я рекомендую просто їсти його щодня в невеликій кількості після основного прийому. Наприклад, залежите ви від тієї ж трубочки зі згущеним молоком. Ви поїли, наприклад, гречку з м'ясом або з рибою салат, з'їли пів трубочки і пішли. І робіть це щоденно. Просто через деякий час, повірте, вам набридне або просто вже не буде фокусу на цьому продукті. Нас дуже манить те, що ми не можемо собі дозволити з'їсти або забороняємо в голові. Як це заборонений плід, він дуже солодкий. Я от цю пораду вже отак попробувала імплементовувати в своє життя. Як? З однієї сторони, трішечки легше, тому що в тебе немає такого фокусу, сьогодні не можна, ти дозволила собі робити все, що ти хочеш. Але друга сторона. Мені складно зупинитися все ж таки, навіть якщо я поїла перед цим, на одному. Я коли починаю їсти там один той же макарон, наприклад, чи трубочку, мені хочеться ще і ще. Можна зробити інший зупинятися. Поїжте 2-3 дні лише солодке. Я серйозно. Звучить дуже заманливо. Так поїжте. Просто мені цікаво, що з вами буде на 4-й день, повірте. Ви хочете експеримент провести? Я залюбки. Ну дивіться, насправді так це надоїсть, може так? бути. Да, ну не те, що надоїсть, організм просто не зможе його їсти багато. Це пуста їжа, вона буде давати енергію, ви будете себе не дуже добре відчувати. І повірте, коли людина, знаєте, що мотивує завжди людей? Є мотивація до і від. Так ось до – це коли ти хочеш бути класним, з фігурою, красивим, і тебе мотивують красиві жінки або чоловіки, там, спортивні і так далі. І ти почнеш щось робити, там, сідати на дієту, ходити в спортзал, якось там мотивація до. А мотивація від – це коли ти поїв, наївся солодкого, і тобі так погано, що ти взагалі кажеш, боженька, це останній раз, пожалуйста, зроби, як було. Або після алкоголю очередного дня, коли ти реально перепив, є такі люди, які кажуть, що це останній раз, і не п'ють потім 2 місяці. Кажуть, все, я зав'язав. Те саме, якщо б занадто багато, організм буде себе погано відчувати. Коли ви відчуєте це, що ви себе погано відчуваєте, у вас прокинеться мотивація від «Боже, не хочу так, будь ласка, зроби по-іншому, я буду нормально їсти». Все. Але інколи хочеться цих піків, розумієте? Ні, ну якщо ви любите біполярщиків і гойдатись на емоційних гойдалках, то welcome to the club, як то кажуть, в мене багато таких пацієнтів. Я не забороняю, ну хочете погойдатись, там, можете в депресію сходити, можете там в якісь інші історії, але це проходить. Це проходить 100%. Просто якщо у вас є ціль, наприклад, профілактувати старіння, не вбити свій організм в 30, наприклад, раніше, ніж там вам виповниться 40, да, або там 45. Хочете в 50 мати вигляд і функціонування як в 30. Ну, якщо є такі стратегії в голові і вас це мотивує, то, в принципі, та історія з біполярною ситуацією, вона буде зменшуватися. Того, що ви будете розуміти, для чого ви це будете робити, і це буде ваш вибір.
Якщо хочеш бути молодим і красивим, то солодкого Та потрібно нема не їсти. такого. Якщо Чи хочеш дуже бути мало? молодим і красивим, треба, по-перше, багато сміятися. Друге, реально радіти життю, бути позитивним, робити для себе все, що ти захочеш, не зважати на думку інших, вона завжди буде не така, як тобі треба, і просто робити свою справу. Це буде викликати, це буде драйвувати, давати вам енергію, жити довге, прекрасне життя, психологічно. А якщо, ну і кохати, звичайно, а якщо ви хочете бути фізіологічно здоровими, то робимо це перше, бо це профілактує стрес і уповільнює старіння. А друге, ну хоча б слідкуємо за базовими речами. Не нервуємо там, де не треба, бо нічого проконтролювати не можна і вирішитися воно може самостійно. І друге, це просто базові історії з їжею, сном, фізичною активністю, але для профілактики старіння я б, напевно, обрала стратегію більше спати, аніж правильно їсти. Бо якщо ти хронічно не відновлюєшся, то вже ніяка їжа не допоможе. Ну, це такий, я розумію, це комплексний підхід, це їжа не вирішує питання, я залишуся молодим і красивим. Але все одно є якісь продукти, які там багаті на ті ж антиоксиданти, які сприяють цьому. Все, що має ось такий колір, фіолетовий колір, все, що має ось такий колір, це взагалі найкраще ось такий колір, бачите. Це що? Шовковиця, смородина, лохина, ожина, дикий рис. Повністю все, що має чорний колір, не фарбований природній, має багато антиоксидантів, такий чорно-фіолетовий. І друге, все, що має різний колір. Тобто червоний, жовтий, зелений, все різнокольорове, дуже корисно. І це має захист, дає захист від окислення клітин, від старіння, від раптової смерті клітини, там, апоптозу і так далі. Що їсти, щоб бути худим? Складні вуглеводи, не перебирати з жирами, достатньо білку, але не переїдати білок, всього 15% від раціону, достатньо клітковини з овочей, фруктів, ягід, але не переїдати, їсти різнокольорову їжу, їсти більше поліненасичених, тобто протизапальних жирів, ніж насичених, тобто більше рослинних, ніж тваринних, і робити раціон харчування не в дефіцитний, а в оптимальний для вашого режиму дню. Праці і відпочинку. Ось це буде сприяти і зниженню ваги, і молодості, і стрункості. Воно ж впливає на все. Не можна вилікувати одну функцію. Буде сьогодні у мене ще одне зізнання. Давайте. Булімія і компульсивне переїдання. Так, це, до речі, у дівчат, в яких була булімія або є в анамнезі, це і збиває порушення насичення і голоду. І такі дівчата дуже часто не хочуть їсти або не мають насичення. Це проблема того, що гралися в минулому або граються зараз з тим, що викликають блювання. Шлунок тільки поїв, він ще не встиг дати насичення, а вже організм ти робиш так, щоб їжа йшла назад. Тому не відбувається отримання правильного сигналу в головний мозок в ядра насичення, що ви поїли, бо ви наче і поїли, а їжі та нема. І через час це порушення йде. Булімія – це ж не завжди, коли ти обов'язково викликаєш там рвоту. Це ж так само компенсація. Наприклад, якщо ти на наступний день відмовляєшся від їжі, чи там ідеш і робиш сильні тренування, тобто, щоб люди розуміли, що булімія – це не тільки це. Булімія може бути різних типів. Є тип, коли ти відпрацьовуєш їжу. Ти наївся і зараз думаєш, я зараз переїм, бо після цього я піду на 2-годинне тренування, яке це збалансує. Це так само булімія. Нав'язливі думки про те, що треба відпрацювати їжу або інтенсивні фізичні навантаження в залі до такого моменту, щоб прям взагалі, типу, ти там бачив, як ти худнеш, а якщо ти не бачиш, то все, ти щось не так робиш. Основою цього часто є емоційна складова. Так, це взагалі психологічне захворювання, психічне. Це не проблема з запальними захворюваннями, це вже наслідок. Запальні захворювання можуть бути як наслідок того, що людина з собою робить. І от в мене, наприклад, я вже була трішки стабілізувала це, я вже була навіть горда тим, що я справляюся з цим. І от в мене востаннє відбулося це загострення, коли я ось пішла на шоу «Холостяк». Ага, так. І після цього
у мене не булімія, а компульсивне переїдання. Ну, тригер якийсь психологічний. Та. Ну, дивіться, справлятися з цим можна, знаходячи травму, лікуючи її іншими способами і просто не акцентувати увагу на їжу. А багато, насправді, є інших практик і терапій, інколи це і призначення препаратів, які можуть допомогти в такому нервовому збудженню, яке треба компенсувати, і хочеться це зробити за рахунок їжі, бо компульсивне переїдання, ти не можеш зупинитися, ти їш все підряд, все, що попалося в холодильнику, аж до того моменту, навіть тобі розпирає в шлунку, але все одно ти продовжуєш їсти, аж до того моменту, поки отут не стане. Я так вийшла з цього проєкту, почала спілкуватися із учасницями попередніх сезонів, і от там, наприклад, переможниця страждала, по неї почалась булімія на проєкті 4 роки. Це як наркотик. Ти обіцяєш собі цього не робити, але ти заїдаєш їжею, ти все заїдаєш. Тобто ти не отримуєш цього кайфу від життя, бо в тебе перенасичення емоцій. Ти там, в моєму випадку, я побула на холостяку, приїхала, все це кружить, все прикольно, класно, я молода, все бомба лейла. І, треба класно виглядати, ти класно виглядаєш. А потім, наприклад, коли тобі не вистачає емоцій в житті, ти їсиш. В моєму випадку. Спочатку це коли ти трошечки надмірно поїв, а потім це коли доходить, коли ти всі прийоми їжі, ти їх, ти фактично ти не приймаєш жодних прийомів їжі за день. Тобто ти поснідав, пообідав, повечеряв, отак. Тебе було це настільки? Було це настільки, так. Я не можу сказати, що це прям кожен день, але бувало. Чи зверталася ти за допомогою? Ти що, дивися, це соромно, це тебе це дуже сильно гнітить. Ти обіцяєш собі кожен раз перестати це робити, але ти це робиш далі. І сам, я не знаю, чи людина може справитись сама. В моєму випадку я зустріла свого чоловіка. Ми почали жити разом, і я не могла ховатися. Розумієш, ходити в туалет, я жила сама, я обожнюю жити сама. Все. Я жила з чоловіком, і я не хотіла, щоб про це хтось знав. Тому я перестала це робити. Холостяк, історія кохання, знаєш, як це кажуть на екранах, вона, по суті, спричинила твою булімію, а справжня історія кохання у твоєму житті позбавила тебе від цієї булімії. Так. Класно ти сказала. Чому на таких масових проєктах це є? По-перше, тобі дають рамки, як тобі виглядати, ким тобі бути, і ти сам хочеш якось сподобатися комусь надмірно, ніж ти є. Це проблема з самооцінкою, самоцінністю. Тому я вважаю, що в першу чергу взагалі кожній людині треба працювати з самооцінкою і самоцінністю. Це важливі кроки, як профілактика саме до таких проблем і захворювань. Це одна складова, як ви сказали, це бажання відповідати якимось ідеалам, але друга – це нестача емоцій. Ти вийшов з проєкту, і тобі не вистачає вже в нормальному житті цих емоцій. Так, але емоції не треба брати з їжі, бо дуже багато речей, звідки можна брати емоції. Інколи, коли ти дуже класно виспишся і зранку прокинешся реально невтомленим, в тебе емоцій настільки багато, і ти настільки заряджений, бо в тебе такий гарний настрій, що ти навіть не уявляв, що ти там умовно не об'ївся чогось, а ти реально просто прокинувся, відновився, і це нормальна історія мати такий стан. Таке питання. Чи може їжа замінити секс? Ні. Як можна замінити секс взагалі? Дивіться, під час, наприклад, сексу там виробляються ендорфіни. Від деяких продуктів теж виробляються ендорфіни. І ти якщо не можеш одним зайнятися, але можеш з'їсти шоколадку, десь там ендорфінчики в тебе підросли. Дивіться, біохімічне підґрунтя, воно одне й те саме. Спосіб доставки задоволення різний. Так, звичайно, це можна зробити через їжу, через секс, через фізичне навантаження, але це все одно різні речі, бо окрім біохімічних показників є ще психологічні моменти. Жодна робота, жодне тренування, наприклад, жінку, як на мене, не задовольнить як секс. Жодне їжа, наприклад, або якийсь перемога в марафоні не викличе такого комфорту і таких емоцій, як секс з коханим чоловіком, наприклад. Це різні речі. Просто це кожна, як казала, сублічність має своє задоволення в кожній сфері життя. От вона тут
пунктик собі отримала, там отримала, і дуже круто, якщо це складає таке колесо балансу, де в кожній сфері ти можеш отримати задоволення своїм шляхом. Погано, коли ти ось тут достигатор, а всі інші сфери ти просто не можеш ніяк задовольнити, того що вся енергія просто пішла туди. І, звичайно, через це і можуть бути гойдалки. Ми починаємо шукати рішення, як отримати задоволення, наприклад, через їжу, переїдаємо, наїдаємося, у нас потім починаються депресивні якісь моменти. Ну, тобто це все замкнена система. Ще про зв'язок їжі і сексу. Я читала, що солодощі вбивають лібідо. Та ні, ну це неправда. Неправда? Лібідо не від цього залежить. Це залежить, в принципі, від рівня здоров'я, відсутність запальних захворювань, метаболічних захворювань, нормальної концентрації статевих гормонів у чоловіка і жінки, відсутність дефіцитів, відсутність стресу, хронічного острого лібідо вбиває саме стрес. Все. Ну, тобто, це основні моменти. Там, можеш їсти цукерки. От, проведіть анкетування серед чоловіків, тих, хто вживає солодке. Як у них з сексом? Друзі, пишіть у коментарях. А є продукти, які впливають на лібідо? Продукти, які формують здорову повноцінну роботу організму і зниження запалення. Тобто це всі базові продукти. Крупи цільні, овочі, горіхи, поліненасичені жирні кислоти, наприклад, омега-3, риба жирна, ікра, авокадо, оливкова олія, різнокольорові овочі, фрукти, ягоди. Це все формує, знижує запалення і робить адекватне лібідо. А от є такі, читала продукти, що от устриці, гарбузове насіння. Ну, типу афродизіак, але це так не... Ну, там, дивіться, в цих продуктах є цинк, це супер. При дефіциті цинку дійсно страждає статева функція, може страждати рівень статевих гормонів, але це треба реально бути в такому дефіциті, щоб там взагалі нічого не утворювалося. Це неможливо. В нас все одно, як я вже казала, організм він адаптується, навіть якщо ви будете в дефіциті по якомусь мінералу і не будете ще відчувати симптоми, він буде компенсувати. Якийсь рівень лібіду все одно буде, але не настільки, щоб прям взагалі бути фригідним, або, я не знаю, це не та історія. Тому продукти ні. Ви можете, якщо в це вірите, дивіться, наш розум і голова може створити все. Нема кордонів і неможливого. Хочете, їжте, буде бурхлива ніч, обіцяю. Але краще просто робити щоденні кроки для того, щоб ваш раціон був простим, чистим, збалансованим з вітамінами, мінералами і антиоксидантами. І до всього ставитися із любов'ю. Бо у вас ця концепція, я так розумію, у житті треба любити все навколо і себе. Не треба любити все навколо. У мене концепція про відчуття себе в цьому світі, як в проекції через кохання. Ми всі страждаємо постійно, хтось робить вибір страждати далі, але колись можна зробити вибір, як я це зробила колись так само, що можна всього досягати і взагалі жити своє життя не через біль, а через любов. І просто вона є різна. Є любов до життя, є любов до діла, і мені здається, взагалі робити якесь діло без кохання до нього, це, я не знаю, як люди роблять, це просто, щоб зробити, або просто через там заробити гроші, або просто, щоб що. Мені це не зрозуміло. У мене є натхнення лише тоді, коли я бачу в цьому якийсь масштабний сенс через кохання, через емпатію до людей, через допомогу, тоді я це можу зробити. А просто, я буду жити своє життя так, як я хочу, так, як я, в принципі, це роблю, але не самостверджуючись, не, як це сказати, не добиваючись кохання через інших, не те, щоб мене якось побачили, чи якось оцінили, чи знецінили, мені все одно. А як ви прийшли до цього? У вас це було одразу, чи щось відбулося в житті? Як ми не народжуємося з цим, звичайно, було б круто, якщо б нам саме таку вакцину робили, до речі. А не БЦЖ там першу, це було б дуже прикольно. Я думаю, що це залежить від кількості ситуацій, в яких ти сам вибрав побути, і від того висновку, який ти зробив після них. Бо можна в них втрапляти все життя, і в 40, і в 50, і не прийти взагалі навіть протягом життя до цього. Але якщо ти зрозумів
Ну, тобто, саме така захисна машина, що ага, тут було боляче, добре, дякую, я дуже вдячна, я зрозуміла, що це мені не підходить, і ти просто далі вибір в цю сторону не робиш. Звичайно, я з цим не народилась, я пройшла достатньо такий, ну, скажімо, важкий шлях. Може, просто воно здається так, типу, ну, зараз все легко, там умовно, да? Життя нелегке. Сприйняття життя, якщо зробити легким, то тоді тобі не буде здаватися, що воно важке. А як його зробити легким? В голові. Просто так взяти і переключити? Ви можете пробудувати нейронні зв'язки. Наприклад, в мене позавчора була англійська, я заходжу за кавою зранку, я відкриваю двері, і я просто розірвала собі сапог. Ну, взуття порвала. І що можна було? Дуже боляче було, бо я ще вдарила палець. І що б можна було сказати? Наприклад, була б я 6 років тому. Знаєте, що б я сказала? Думаю, блін, ці кончені двері, як можна взагалі це було їх зробити такими? Капець, нафіга мені кава, блін, 8 ранку, навіщо взагалі сюди пішла? І ти з цим можеш ходити дуже довго. А що я сказала? О, ну нічого, ну добре, куплю собі нове, зараз піду через півгодини після англійської зміню. І все. І ситуація закінчилась на цьому, це не змінило мій стан. А перший би змінив би на весь день би стан, і далі б ця агресія би виходила на інших людей. І кожен раз, коли ти думаєш, я зараз так відреагую, потім ні, хочу ось так. І робиш вибір ось на таку реакцію, ти кожен раз змінюєш нейронні зв'язки, щоб в більш-меншій мірі робити саме цю реакцію, а просто далі вона буде повторюватися автоматично, ти вже не будеш мислити по-іншому. Тому це тренування. У вас було розлучення. Так. Вам ваше таке ставлення до життя, воно допомогло його значно легше пройти, тому що багато, коли ми говорили про рольову модель, багато захоплюються вами саме в цьому питанні. І чи ви як жінка змогли так це пройти? Будь-яка ситуація, втрата когось, втрата там роботи, або втрата коханого, або втрата там близького родича, вона змінює людину. І ці ситуації, вони треба, звичайно, краще, щоб їх не було, але знову ж таки ми в комфортних умовах не зможемо рости. Всі ці ситуації створені для того, щоб ми зростали і просто набували якихось нових якостей, розширювали горизонти по сприйняттю цього світу. Що перше, що треба зрозуміти, що ми не можемо контролювати все. І взагалі не треба цього робити. Якщо так сталося, ну, значить так сталося. І друге, це так само з досвіду, я можу сказати, не треба себе з'їдати і займатися самобічуванням. Це реально це минуле. Далі, що буде, ви не знаєте. Живіть сьогодні. Це найкраща історія, мені здається, яку можна зараз робити, в принципі, в житті. Жити сьогоднішнім днем. Я недавно спілкувалася із психіатром, психотерапевтом Олегом Чабаном. Друзі, так само можете поглянути цей випуск. І ми говорили якраз про те, наскільки жінці потрібно для щастя кохання в її житті, кохання саме до чоловіка. Так. Без спойлеру, друзі, ви подивіться цей випуск. Вам, наприклад, ви вважаєте, потрібно це? Чи ви вважаєте себе щасливою жінкою без цього? Феміністка я чи ні? І це теж. Я не вважаю, що ми якесь окреме суспільство, тобто я про жінок зараз говорю, яким не потрібні чоловіки. Я все ж таки вважаю, що людина – це парна істота, і їй потрібно для доповнення, не для заміни, а для, коли ти цілісний, і ти маєш іншу другу цілісну людину, як партнера, як там кохану людину і так далі, для доповнення, для того, щоб ви йшли вдвох і ще більше змінювали цей світ, і отримували ще більше задоволення емоцій, це крута історія. Але коли ти не можеш дати собі кохання, шукаєш його через чоловіка, це погана історія, це ілюзія. І взагалі залежність від чоловіків, залежність від жінок, залежність від чихось емоцій, слів, почуттів, це така реальна проблема. Ви забиваєте голову взагалі не тим, що треба, а життя проходить. Ви зараз в пошуках кохання? Ні. Ви вже знайшли? Ні. Я просто не шукаю такого. Я живу своє життя сьогодні. Когось зустріну, добре, не зустріну, це не зміниться моє життя від цього і ставлення. Я знаю, що ви на Тіндері так само зареєструвались. І я була... Поки мене не заблокували. Мене
теж Дивіться, заблокували. я нічого поганого. Катя, мене теж Да? заблокували. Бачите, сильна енергія, вона підпадає під блок. Ні, насправді, дивіться, це просто, це ж не значить, що ти сам там шукаєш прям якесь кохання на все життя. Там можуть бути просто якісь знайомі, то нам багато моїх друзів, ти можеш просто поспілкуватись, з кимось сходити на каву, бо просто тупо немає часу, ти постійно приділяєш його роботі, родині, там, наприклад, да? І фізично десь познайомитися складніше, ніж там півгодини зайти на якийсь сайт знайомства і з кимось поспілкуватись, хто тобі, наприклад, сподобався. Але справа в тому, що самі люди все це перетворюють в якісь такі стереотипні або негативні історії. Бо слово Тіндер або назва іншого застосунку нічого взагалі не значить. Я за те, щоб цього ставало більше, бо люди є, реально, вони дуже зараз бояться, ну, по певним причинам, виходити на вулицю і комунікувати з іншими. І зараз світ такий став, що ти не можеш жити прям вільно, як ти хочеш, на жаль. Тому я нічого поганого цього не маю. Ну, є час, я можу там поспілкуватись. Немає часу, ну, там десь на вулиці можу зустріти когось там в залі, в ресторані, десь поспілкуватися. Я не закрита людина. Ну, тобто, якщо хтось зі мною знайомиться, я вже далі сама оберу, хочу я знайомитися, чи я не хочу знайомитися. І це взагалі може не залежати від людини. Це залежить від мого стану, від мого періоду часу, від мого настрою, вибору саме конкретно в цей момент. Так само і з цими застосунками. Тому я вважаю, що це окей, в мене немає якихось поганих історій стосовно цих застосунків. Я чому запитала? Тому що от ви публічна людина, я там теж І трішечки... що? Да, я кажу Ось, так. Ні, от зараз я вам скажу, в чому справа. Знаєте, з чим я стикнулася? І мені цікаво, чи ви з таким не стикалися. Коли мені казали, так ти ж публічна людина, ти з такими людьми спілкуєшся, нащо тобі Тіндер? Я така, що це за дискримінація? Я з цим абсолютно не погоджуюсь. Популярність – це одне, лікар – це друге, жінка – це третє, мати – це четверта, донька – це п'яте. І в тебе може бути мільйон ролей, які ти граєш кожен день, але ти просто маєш вправно обирати, яка роль куди пасує. Ось і все. Тут просто проблема в іншому. Є люди, які, наприклад, протилежна стать, чоловіки, яких це лякає, і я їх так само можу розуміти. Справа в тому, що щоб бути популярним, це є певний внесок твоєї власної енергії. І не завжди людина, яка, ну, наприклад, яку це лякає, чому це лякає, бо він може не мати такого запасу енергії, і просто, так як я казала про цілісність, просто ви не співпадаєте в енергетичних ресурсах. І є чоловіки, які хочуть спокійного життя, вони не хочуть популярної жінки, наприклад, і це їх вибір, і я вважаю це нормальним. Тому, як то кажуть, що для кожної жінки є кожний чоловік окремий, який її обере. Просто головне, щоб жінка не робила з цього травми, не думала, що вона якась не така і що це їй заважає. Ні, я вважаю, що ми можемо бути різними, просто треба говорити, спілкуватися і, мені здається, більше, напевно, говорити про щось людське в ефірах, в масових каналах інформацію, того, що ми звикли, що ми або якісь негативні речі обговорюємо, або реально якісь, ну, там прям професійні. Тобто такого людського, як жити життя, ніхто не говорить, бо немає інструкцій, в кожне це, звичайно, для кожного це своє, але все одно, якщо ти почуєш чийсь досвід, ти можеш не наробити помилок. Ну, у нас сьогодні така розмова відбулася із тим, починалася і була в основному про як жити життя із їжею, будувати ці стосунки. Але ви дуже багато якраз сказали про це, як жити це життя. Що їжа це хоч і... Їжа це інструмент, як і все інше. Друзі, я сподіваюся, що вам ці поради були сьогодні дуже корисні, тому що поради пані Катерини і взагалі консультації у вас це така дуже складно на них потрапити, і це дуже недешево, скажімо так, коштує. Я зайшла так на ваш сайт подивитися. 100 тисяч гривень, так? Так, по-різному. Це залежить від часу. Є екстрені консультації, є звичайні консультації. Звичайні консультації так не коштують. Але насправді в мене зараз немає часу навіть на такі консультації. І це не від того, що я там якось... Я просто ціную свою працю, я ціную свій час. Я розумію, скільки я можу дати людині, як змінити її життя. І до мене не треба ходити там постійно. І взагалі я не хочу, щоб консультації навіть рекламувалися, того що в мене немає часу
часу, тобто в мене є вікна якісь, там є умовно там черга якась, є пацієнти, вони прийшли, я змінила їх стан, покращила їм життя, вони пішли, вони щасливі і все. Далі я працюю з іншими там проектами, зі спортсменами, веду футболістів. У мене дуже багато задач і в написанні нових матеріалів, і я вчуся ще в аспірантурі, бо я захищати буду кандидатську, і в мене дуже багато реально часу уходить, іде саме на це. Ну, от ми з вами навіть про це інтерв'ю домовлялися за декілька місяців Так. заздалегідь, бо у вас дуже Все щільний. розписано. Ну, друзі, ви зрозуміли, що це сьогодні унікальна була можливість вам почути ці поради. З вас лайк і те, що ми обіцяли з самого початку. Ця прекрасна книжка, ви можете стати її власником. Для цього що вам потрібно? Перевірити, чи ви підписані на цей канал, і написати, яка вам сьогоднішня порада була найбільш корисною. А також стати спонсором цього каналу. Для цього нажимайте кнопку «Спонсорувати» під цим відео. А ми вже за допомогою спеціальної програми оберемо і повідомимо про це в YouTube-спільноті нашій. Я вам дуже вдячна. Мені здається, що в ліжку такі розмови ще не вели. Це класний експірієнс.